Сейчас, когда мы говорим о семейных врачах, это тоже хороший инструмент. И он должен быть. Но систему Семашка ни в коем случае не надо было отменять. Маніпуляція. Система Семашка – це фінансування лікарень із розрахунку кількості квадратних метрів їхнього приміщення та ліжок, які у них є, незалежно від того, чи одужують люди на тих ліжках, чи лише перебувають. Така модель фінансування в сьогоднішніх умовах неефективна, отже потрібно було переходити до іншої моделі. Для цього в Україні відбувається медична реформа, мета якої – платити за лікування пацієнтів, а не за квадратні метри приміщень чи ліжка. Витрачати кошти більш цілеспрямовано та ефективно. У цьому і полягає принцип «гроші ходять за пацієнтом». Лікарні, які надають більше послуг і надають їх якісно, отримують більше фінансування. Лікарні, які своєчасно підготувались до реформи і уклали контракти з Національною службою здоров'я, переважно виграли від реформи. Вони змогли отримати більше фінансування та спрямувати його на ремонт, нове обладнання, а часом і на підвищення зарплат. Мне кажется, что самая великая брехня. Победа Зеленского – это каждый день, когда у нас не умирали наши военнослужащие, мирные жители, когда действительно был режим так называемый прекращения огня. То есть это уже победа, это маленькая победа каждый день. И самый исторически длинный был период прекращения огня. Неправда. Перемир'я на Донбасі розпочалося 27 липня. Із початку так званого режиму тиші на Донбасі пострілів справді стало менше. Утім, бойовики та Росія режим тиші систематично порушували. Згідно із даними української делегації в тристоронній контактній групі, кількість грубих порушень після запровадження режиму тиші зменшилась майже в 10 разів. Кількість смертей – у 7 разів. Але до 22 червня, на момент цього виступу Качури, спеціальна моніторингова місія ОБСЄ зафіксувала понад 36 тисяч порушень режиму тиші. З них близько 18,5 тисяч – це обстріли. Вчора прийняли закон, яким ввели додатковий податок на кожного громадянина України від 5 до 9%. Перед цим прийняли закон абсолютно грабіжницький про розпродаж української землі. Перед цим прийняли закон, яким легалізували гральний бізнес. Неправда. Закон про податкову амністію не накладає жодних додаткових податків на українців. Декларування доходів за цим законом є добровільним. Його мета – не обтяження українців новими податками, а виведення з тіні економіки. Уряд очікує, що це сприятиме наповненню державного бюджету. Податкові амністії впроваджували багато інших країн, зокрема США та Швейцарія. Щоправда, не завжди амністії були успішними, тобто приносили очікуваний дохід. Відкриття ринку сільгоспземлі та врегулювання азартного бізнесу – не суто негативні речі, якими їх намагається представити спікер. Ринок землі та чіткі правила для казино сприятимуть економічному зростанню та наповненню державного бюджету, а це підвищить добробут кожного українця. Це виведення цілої сфери, яка до цього перебувала в тіні, під контроль держави. Після 2014 року нам кажуть: «Це враг». И мы получаем инструкции с другой стороны, с Запада. Какие эти инструкции? Нам что, открыли рынки? Нам дали возможность торговать? Заменили этот рынок на другой? Нет, нас превращают в сырьевое государство, называют нас теперь аграрной страной. Неправда. У 2014 році Росія напала на Україну та окупувала частину наших територій. Саме це зробило її нашим ворогом, а не неіснуючі інструкції Заходу. Від початку російської агресії Європейський Союз дійсно став ключовим партнером України у зовнішній торгівлі. Його частка наразі становить понад 40%. І попри маніпуляції Качного, дві найбільших статті нашого експорту до ЄС – це продукти промислової галузі, чорні метали та електричні машини. Наразі Україна та ЄС працюють над створенням зони вільної торгівлі, яка дозволить нам стати ще ближче до європейських ринків. Це матиме величезні переваги для України,
Безмитний доступ до одного з найпотужніших та найбільших ринків світу, підвищення стандартів якості української продукції та отримання додаткових закордонних інвестицій. Скажіть, а то, що фракція «Голос» намагається нав'язати нам іноземних експертів для відбору наших суддів, наші суди, не це ли признак неуваження до себе і неуваження до нашим спеціалістам, які вполне в стані відбратися? Неправда. Бужанський говорить про закон, який перезапускає Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Політик намагається довести, що присутність у цій комісії іноземних експертів, що передбачено законом, є ознакою втрати державного суверенітету України. Однак це неправда. Попередня кваліфікаційна комісія була корумпованим органом. До її реформування неодноразово закликали громадські організації та Венеціанська комісія, дорадчий орган Ради Європи з питань конституційного права, котрий надає висновки про відповідність проєктів законодавчих актів європейським стандартам та цінностям. Завдяки присутності міжнародних експертів у Вищій кваліфікаційній комісії процес відбору суддів має стати більш прозорим та позбавленим впливу зацікавлених сторін. Судді не зацікавлені в тому, щоб змінювати корумповану систему. Тому якщо віддати відбір суддів на відкуп самим суддям, в Україні ніколи не буде чесного правосуддя.